1 вересня близько 29 тисяч школярів підуть до одеських шкіл. У період навчання школи проводитимуть повну дезінфекцію приміщень, а всі необхідні для цього кошти будуть надані міськрадою. Як зазначалося раніше, перед виходом з дому батьки повинні оглянути дитину, перевірити температуру і забезпечити необхідними засобами захисту. У школі така процедура буде проведена повторно і у разі, якщо у дитини підвищилась температура. В школах організують приміщення, де діти будуть чекати батьків і медичну допомогу. Школы полностью готовы к новому учебному году. Хочу отметить, я думаю, это интересно абсолютно всем, что все учебные учреждения прошли проверку соответствующих органов и служб. Нас проверила ДСНС, нас проверила Госпотребслужба, в том числе санитарные врачи. Абсолютно все школы обеспечены всем необходимым и могут начинать учебный процесс. Завтра у нас не будет традиционных линеек в том обычном режиме, в котором мы привыкли. Будет такая небольшая праздничная программа для детей начальной школы. И, в общем-то, со 2 числа мы готовы уже полноценно начинать учебный процесс в полном объеме. В області ситуація неоднорідна. В більшості районів навчання не буде відрізнятися від обласного центру. Проте в Ізмаїлі і в Біляєвці діти 1 вересня до школи не підуть. Новий навчальний рік для усіх закладів освіти розпочнеться 1 вересня, проте у містах Ізмаїл та містах Біляєвка розпочнеться навчальний процес з використанням елементів дистанційної освіти, оскільки в них установлено червоний рівень епідемічної небезпеки.